Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. За жорстоке вбивство рідної матері поліція Іршавщини затримала 58-річного жителя Загаття. Сусіди ж у вбивство не вірять, запевняють, якщо справа дійде до суду, відстоюватимуть чоловіка усім селом. У Словаччині відбулась масштабна бійка між ромами та українцями. Випадок трапився на автостоянці одного з місцевих супермаркетів. Сьогодні зранку у дворі приватного будинку у Мукачеві пролунав вибух. Деталі дивіться далі. Вакцинуватися чи ні? За останні два місяці з симптомами застуди та грипу до медиків звернулося близько 148 тисяч українців, з них 67% дітей. Щеплення від грипу не обов'язкове. Ціна препарату в аптеці стартує від 270 гривень. Що радять лікарі та чи варто робити вакцину від грипу? Дивіться у сюжеті. Ліхтарикова хода, театралізоване дійство та яскраве фаєр-шоу. У Мукачеві відзначили День Святого Мартина. Як проходило святкування, дивіться у сюжеті. За жорстоке вбивство рідної матері поліція Іршавщини затримала 58-річного жителя Загаття. Той нібито побив стареньку у ході нічної сімейної сварки. І від отриманих травм 82-річна жінка померла. Сусіди ж у вбивство не вірять. Запевняють, якщо справа дійде до суду, відстоюватимуть чоловіка усім селом. Так, діть, по селам усі люди хочуть за нього підписувати, поки йти на суд, поки шкода людину. То й не вбивство, то... Стара жона була, впала. Та де то не? Це 100%, бо він і господарство мав, і робота, і їсти варив, і купував усе в магазині. Ну, вона сліпа, глуха. Він на роботу ходив, він її замикав. Вона не раз прийшов, вона на землі була. Так ото сінці не всі свіжі були. Повідомлення в поліцію надійшло цієї суботи, 9 листопада. Лікар сімейної амбулаторії повідомив, що констатував смерть місцевої жительки. На місці поліцейські виявили тіло з ознаками насильницької смерті – гематомами і синцями. У поліції додають, у вчиненому чоловік зізнався сам. Жінка померла від тяжких тілесних ушкоджень, які їй наніс син під час сварки. З'ясовано, що близько другої ночі між матір'ю та сином виник конфлікт, у ході якої син побив матір. За даним фактом, у поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України, що кваліфікується як вбивство. У причетність сусіда до вбивства матері місцеві жителі не вірять. Чоловік самотужки доглядав стареньку і 56-річного брата-інваліда. Додають, загибла попри сліпоту, самотужки ходила будинком і виходила у двір, тож могла сама перечепитися і отримати синці. Ну як це стало, ми самі не знаємо, то не може бути такою. Вона була не з тих добрих, дуже, вона була сліпа, глуха. У мене мама 87 років. Я прошлого тижня або два тижні зайшла до хижі, вона упала сама по собі. Тут собі розбила, ніс розбила. Що, казали, побили, що я її вбила. Я вам кажу, так і є. Не раз прийду, вона на землі лежить. І сховзнися на ламінаті. Так у нас старенька була, сліпа була, глуха була. Вона могла піти на шпору упасти, вона могла на постіль упасти та вдаритися. Підозрюваний у вбивстві упродовж 14 років працював на місцевому поштовому відділенні. Колеги його причепність до загибелі матері також заперечують. Характеризують його як порядну і спокійну людину. На роботу завжди ходить тверезий, ніколи випивши не ходив. Якщо не вірю теж я в те, що... Та він ото їм допомагав носити, і матері, і вітцю. Ну, і далі, як вони пішли в пенсію, то він, ну, яка ото не рюки, не два він робить. За світло, за газ, у швидкому давали, не у шашіяму давала гроші, так люди йому довіряли. Наразі чоловік знаходиться у ізоляторі тимчасового тримання, йому інкримінують вбивство. Тим часом місцеві готуються збирати підписи та йти до суду, аби врятувати сусіда від колонії. Катерина Палах, Іван Романець, Сіріус Ньюс. У Словаччині відбулась масштабна бійка між ромами та українцями. Випадок трапився на автостоянці одного з місцевих супермаркетів у місті Малацьке. Про це повідомили словацькі засоби масової інформації. Як з'ясувалося згодом, билися місцеві роми із українськими заробітчанами. У знаряддях битви використовували все, що попадало під руки. Були зафіксовані люди з палицями, ломами та лопатами. В результаті бійки одного учасника доставлено до місцевої лікарні із травмами голови.
Сьогодні зранку у двір приватного будинку у Мукачеві кинули вибухову речовину. Про випадок правоохоронців повідомив працівник управління поліції охорони. Від вибуху в будинку спрацювала сигналізація. На місці події з'ясувалося, що на подвір'ї 41-річної мукачівської підприємиці не встановлена особа кинула пристрій, схожий на гранату. Травмованих немає. На місці працювали правоохоронці, інспектори кінологічного центру та вибухотехніки. Поліції відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Справу кваліфіковано за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство вчинене особливо небезпечним шляхом. Так само буде з'ясовано, чи пов'язана власне підприємницька діяльність громадянки з даним вчинком. У той же час поліція звертається до свідків чи то очевидців даної події. Якщо вам відома будь-яка інформація про даний інцидент, тобто про вибух, будь ласка, поінформуйте про це до правоохоронного органу. Ми будемо вдячні за будь-яку інформацію. Вакцинуватися чи ні? За останні два місяці з симптомами застуди та грипу до медиків звернулося близько 148 тисяч українців, з них 67% дітей. Пік захворюваності на грип та ГРВІ припадає на грудень-січень. Більшість закарпатців вакцину від грипу не роблять, проте є й такі, що вважають щеплення найкращим засобом профілактики. Краще зробити щеплення. Я вже зробив щеплення. Два дні трошки була температура, тепер у мене буде імунітет до хвороби. Щеплення від грипу. Ну, не знаю, ми дитині робили щеплення, чим антибіотиками, чи чесно. Якщо людина входить в групу ризику, якщо вона постійно знаходиться в контакті з багатьма людьми, то тоді доцільніше зробити. Але якщо людина не входить в групу ризику, то можливо і не робити цього. Я взагалі проти щеплень. А чому? Чому? Ну, я вважаю щеплення від грипу взагалі не дуже сильно ефективним. Світлана Гарабко привела онука на щеплення. Каже, вакцинуватись необхідно, адже краще попередити хворобу, ніж лікувати. Треба щеплення проводити обов'язково. Чому? Таблетки є таблетки, а щеплення то надійно є. Проводити щеплення лікарі рекомендують завчасно, адже вірус грипу здатен до мутацій, наслідком яких може бути тривале та дороговартісне лікування медпрепаратами. На даний момент на ринку України, якщо не помиляюся, є два препарати. Це є GC-Flu і Vaxigrip, які містять штами вірусів грипу, чотири штами, які прогнозовані ВООЗом для нашого регіону. За 4 роки функціонування нашого підприємства ми прищепили десятки, сотні тисяч містян. Ми не мали жодного разу, щоб хтось мав якісь важкі наслідки від вакцинації, чи хтось потрапив у лікарню після вакцинації, чи були якісь серйозні проблеми із станом здоров'я. Щеплення від грипу не входить до переліку обов'язкових, тому держава не забезпечує населення даними вакцинами. Однак необхідний препарат наявний майже у всіх аптеках міста. Ціна стартує від 270 гривень. Придбавши вакцину в аптеці, зробити щеплення можна безкоштовно у свого сімейного лікаря. Для медпрацівників була окремо закуплена вакцина. Ми зараз щепимося, ще пару в нас тосу сталося, вже почали щепитися. Купляють пацієнти в аптеках і приносять до нас, і ми складогенами, так як має бути, з аптеки, і ми щепимо їх безкоштовно. Медики зазначають, поки охочих робити щеплення від грипу небагато. За два місяці вакцинувались тільки 80 містян. Та додають, сімейні лікарі постійно проводять консультації з пацієнтами. Адже щеплення – один з найбільш ефективних способів не захворіти або ж уникнути ускладнень. Артур Іванчо, Станіслав Бубуський, Сіріус Ньюс. Ліхтарикова хода, театралізоване дійство та яскраве феєр-шоу. У Мукачеві відзначають День Святого Мартина, покровителя та захисника міста. Почали святкування з традиційної ходи з ліхтариками. Цьогоріч учні кожної школи міста виготовили по 10 однакових, проте унікальних ліхтариків. Хода стартувала біля міської ратуші. Вони зроблені з мішковини, з вірьовки і з тюлями. Мій ліхтарик зроблений з картону, цвітної помаги, фетру і палочок для кави. І фонарика. Тут ще входить якби фоамеран і отака от сумка. І якби свій папір, що украшає його. Приблизно за 2 тижні. Ми робили з бумаги, проволоки і світящися. Ми на уроці трудового навчання робили, вирізали, потім деякі дівчата з класу робили. Ми спочатку вимальовували ці всі фігури, потім вирізали, склеювали і робили декор. Колону очолив святий Мартин на коні. Юрба дітей разом з дорослими пройшли центральною площею міста до пам'ятника покровителю Мукачева.
Біля Святого Мартина на коні почалося театралізоване дійство – уривки життя покровителя міста. Зі святом містян та гостей заходу привітав мукачівський міський голова Андрій Балога. Я щиро всіх вітаю з Святого Мартина, з Днем покровителя нашого міста. Бажаю всім вам, щоб і вас, і також наше місто Святий Мартин оберігав в майбутньому завжди. Всі вітання! Далі міський голова окропив молодим вином землю як символ родючості. Опісля нагородив юних учасників конкурсу на кращий ліхтарик, учнів міських шкіл і вихованців дитсадочків. Можна і далі аплодувати нашим юним талантам, і знову грамотою нагороджується дошкільний підрозділ навчання. Наприкінці свята усіх присутніх чекало яскраве фаєр-шоу. Вже після 19-ї години у соборі святих рівноапостольних Кирила і Мефодія у рамках фестивалю «Martin Music Fest» розпочався концерт української духовної музики. Артур Іванчо, Станіслав Бубуський, Іван Романець, Sirius News. За минулу добу на Донбасі бойовики 16 разів порушили режим припинення вогню. Внаслідок ворожих обстрілів один український військовий отримав поранення. Противник обстріляв опозиції підрозділів об'єднаних сил і заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 82 та 120 мм. Також гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Бойовики 7 разів обстріляли позиції українських військових поблизу Гнутового, Верхньоторицького, Широкіного, Красногорівки, Старогнатівки та в районі Богданівки. Також противник здійснив 9 обстрілів неподалік Луганського, Оріхового, Південного та біля Новолуганського. Через зрив опалювального сезону школярі на Львівщині пішли на безстрокові канікули. Тепло у місцевих школах з'явиться не раніше грудня, кінцевої дати наразі немає. Навчальні заклади закрили для того, щоб уникнути масового захворювання учнів. Попри зрив опалення, дитячі садочки в місті працюють. Дітей об'єднали в групи, а приміщення обігрівають електричними камінами. Схожа ситуація і в сусідньому місті Новояворівськ. Як зазначають у Львівській облдержадміністрації, одне з державних підприємств готується до виїзду у новий розділ, щоб запустити тепло. Нагадаємо, раніше прем'єр-міністр України заявляв, що опалювальний сезон почнеться без проблем у всіх містах країни, крім Сміли та Нового Роздолу. За словами прем'єра, це пов'язано з тим, що опалення в цих містах здійснювали приватні компанії, які своїми діями створили критичні ситуації. У Дніпрі водій міні-автобуса влаштував серйозну аварію і втік з місця пригоди. Аварія сталася вчора ввечері на вулиці Шаховий проїзд. Автомобіль «Опель» вилетів на зустрічну і лоб у лоб врізався в легковик «Мазда» з дівчиною за кермом. Удар був такої сили, що «Опель» перекинувся. Повідомляється, що після удару водійка «Мазди» деякий час перебувала у шоковому стані у салоні машини, а коли вийшла і підійшла до іншого авто, то виявила, що водія за кермом немає. Правоохоронці обстежили околиці, однак знайти водія втікача «Опель» так і не вдалося. В Одесі трамвай з пасажирами зійшов з колії і врізався у стовп. У результаті ДТП постраждала 60-річна пенсіонерка. Її доставили до лікарні. Аварія сталася сьогодні зранку на проспекті Небесної Сотні. У результаті аварії вагон, який слідував за маршрутом номер 13, отримав значні пошкодження. Залізобетонну опору також пошкоджено. За попередніми даними, трамвай вийшов з колії через перевищення швидкості водієм при проходженні стрілочного переходу. Водія транспортного засобу буде притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Такими були новини 12 листопада. Sirius News – те, що відбувається насправді.